нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Ігнат, добрий день. Добрий день. Доброго дня, вітаю. Давайте прояснимо, все ж таки, можна збивати ці авіабомби чи не можна? Бо є багато думок з цього приводу, і ваша одна з найекспертніших тут, до якої варто, мабуть, найбільше прислухатися. Ну, зрозуміло, так. Ну, Вікторія вже, зрештою, розповіла найефективніший метод знищення цієї загрози, відвернення цієї загрози – це безпосередньо впливати на діяльність російської авіації. Для цього потрібно їх відігнати подалі. Потрібні засоби, такі як Patriot SAMP-T з дальністю 150. Ракети можуть збивати повітряні цілі. Ну, а найкраще це, зрозуміло, що винищувачі, сучасні, західні, які мають авіаційні ракети класу повітря-повітря, здатні на великих відстанях протидіяти російській авіації. Зрозуміло, що і бомба, яка летить за інерцією, так, спущена з літака з великої висоти, вона планує, вона має крила, вона летить, її теж можна начебто і збивати, так? Але де взяти стільки засобів? Ви знаєте, якщо запаси не безкінечні, щоб збивати бомбу, потрібна зенітна ракета. Ну, зенітна ракета такими, як збивають сьогодні крилаті ракети, збивають літаки противника і так далі. Противник щодня застосовує приблизно по 20 ракет. Ми з вами зараз розмовляємо на сході, повітряна тривога, і працює далі тактична авіація. Керовані авіаційні бомби і далі летять. Ну, і якщо ми зараз, ну, просто порахуємо так, скільки знадобиться ракет, а там і не одну ракету треба, щоб по бомбі влучити не так, то і просто, так? От, тоді є загроза того, що у нас просто не вистачить озброєння для того, щоб протидіяти російській авіації вже всередині країни. Основне завдання наших повітряних сил – не допустити появи в нашому небі саме російських літаків та вертольотів. Коли вони з'являються і вже кидають бомби вільного падіння, то, повірте, апокаліпсис буде в рази більший, якщо таке станеться. Тому повітряні сили повинні забезпечити зенітне ракетне прикриття, винищувальне прикриття повітряного простору і не допустити появи саме літаків. От Ізюмщина, Маріуполь, пам'ятаємо ті міста, там, де літаки з'явилися, де нічого не можна було їм протиставити, бо це вже була окупована територія, але захисники наші залишались на Азовсталі, що витворяла російська авіація. Тому, так, це неприємно, керовані бомби летять, на жаль, але очікуємо від наших партнерів. Ми ж не просто так говоримо, це щоб когось полякати, так? Ми говоримо для того, щоб до світу доходила ця інформація, що треба посилювати не лише засобами ППО європейські країни, які зараз посилюються разом з нами, а найбільше засобів все ж таки надавати Україні, надавати для того, щоб ми захищали і себе, і їх, зокрема. Мова йде про ті системи, які вже нам обіцяли надати і NASAMS, і IRIS-T, а також Patriot та SAMP-T, які найближчим часом вже мають зайти в Україну. Було оголошено про 2 місяці вже, що будуть навчатися наші фахівці. Ну, очікуємо, що вони з'являться. Але все ж таки, F-16 і F-16, ще раз. Ця тема не повинна сходити з вуст ні в кого, ні на Заході, ні у нас в країні. Це те, що дозволить нам завоювати перевагу в повітрі, це те, що дозволить надзвичайно ефективно протидіяти ворогу, і це, що дозволить нам перемогти. Командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Лещук, закликав ще на симпозіумі кілька тижнів тому своїх колег із НАТО, командувачів повітряних сил, створити врешті авіаційну коаліцію на кшталт танкової, і таким чином робити все для того, аби якомога швидше ми отримали сучасні літаки покоління 4+. Пане Юрію, а які можливості ми зараз витискаємо зі старих радянських мігів та СУ? От який відсоток їхньої ефективності зараз на полі бою? І перш ніж ви відповісте, вибачте, я вас перерву, тому що з'явилось термінове повідомлення. Росіяни обстріляли Дружківку Донецької області з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив Офіс Президента. Відомо про 2 поранених цивільних, також пошкоджені дахи будинків та вибиті вікна. Пане Ігнат. Власне, дивлячись, що які завдання виконують, так, вони здійснюють винищувальне прикриття, працюють по ударах, працюють по проти ударів шахедів та крилатих ракет. Тобто там, де працює велике ППО чи мобільні вогневі групи, є місця, де працюють винищувачі. На жаль, не є вони ефективними у знищенні
ракет та дронів. Такими, як нам би хотілося. F-16 би робив із 100% ефективністю ті завдання по знищенню ракет та дронів. Міги і Сушки старі радянські не створені для цього. Вони не модернізувалися. Вони 70-х років літак, тоді ще не було ні ракет крилатих, ні дронів камікадзе. Тому вони, це не їхні цілі. Вони створювалися для знищення саме таких літаків, які вони є. Саме. На сьогоднішній день вони ще виконують завдання із прикриття ударних груп штурмовиків та бомбардувальників, які завдають, підтримують наші війська на сході країни, зокрема. І випускають ракети «Харм». «Харм», які це те єдине озброєння, яке вдалося адаптувати до радянської техніки, до радянських винищувачів. Таким чином вони б'ють потроху по ППО противника. Протистояти сьогодні російській авіації цими літаками вкрай важко, а надто і неможливо. Тому що з початку війни, коли Росія ще не розгорнула таку суцільну систему ППО на лінії фронту, коли ще були тільки колони, так, просувалися, тоді вони ефективно діяли, один на 5, на 10 летіли, заганяли їх в зону ураження нашої ППО, і росіяни несли втрати. Зараз трошки ситуація інша. Зараз треба мати літак хоча б такий на рівні, щоб боротися з тим Су-30 чи Су-35. А це літак F-16, який має широкий спектр озброєння, роботи по повітряних, наземних і надводних цілях. Не забуваємо, що в нас є Чорне море, що є зернові коридори, які треба нам захищати. І тому F-16 або інший літак такого ж типу. У нас був в ефірі Олексій Гетьман, військовий експерт, який казав про те, що росіяни використовують, зокрема, бомби радянського зразка, серед них там ФА-500 і так далі, яких у них дуже багато залишилося ще з часів Радянського Союзу. І в мене питання, враховуючи, що ми також експлуатуємо старі радянські літаки, до яких робилися радянські бомби. Скільки у нас лишилося цього боєкомплекту? Чи достатньо у нас снарядів та ракет для того, аби відповідати росіянам? Бачите, про кількість вам ніхто не скаже, і мені, тому що тут це без варіантів. Це інформація про кількість типу зброєнь, які в нас є. От багато сьогодні задають в зв'язку з тими документами, які були опубліковані, начебто документами, там тими, що опубліковані в західній пресі, про кількість і типи ракет, які в нас залишились протипітної оборони. Так само це стосується і бомб. Це закрита інформація, вона не може бути оприлюднена. Ми сьогодні використовуємо, ви назвали ці бомби ФА-500, це ті, про які ми зараз з вами почали розмову, це фугасні авіаційні бомби, які росіяни оснащують крилами та оснащують GPS-навігацію. Їх у них, на жаль, бомб, мабуть, дуже багато. Так? Питання в тому, скільки вони зможуть їх от таким чином модернізувати і робити такий собі аналог джейдамів, які ми теж, зрештою, використовуємо, це радянські, це західні зразки керованих авіаційних бомб. На жаль, не маємо ми їх в достатній кількості, щоб протистояти, але ми теж такі використовуємо. І хотілося б так, щоб і наше виробництво вже запрацювало з такою ж потужністю, як воно працює в Росії, щоб ми і могли теж робити такі подарунки для окупантів. Пане Юрію, ізраїльська система повіщення має запрацювати в Україні, і раніше говорили про те, що почнемо з Києва, потім уже далі цю систему передадуть по всій території України. А чи є якась вже точна дата запуску, коли вона має запрацювати в Україну для того, щоб виявляти завчасно шахеди та ракети ворожі? Це дуже чутливі питання. Коли запрацює і де запрацює? Знаєте, не все, що може видаватися інформаційний простір, буде таким, що ми ж видаємо ворогу інформацію. Тому, як тільки так зразу, повірте, і буде військове керівництво визначати, де вона буде розміщена. Тому що є дані розвідки нашої, є дані від партнерів, і вони знають, де є загрозливі напрямки, куди найбільше воно потребує. Україна дуже велика. Якщо система, вона там, це ж не одна власна система, яка може так працювати десь стоячи в центрі України. І це, мабуть, розгалужена система засобів, так, яка того повіщення вона має. Це система, яка має бути розташована в різних куточках і таким чином зводитись в єдине інформаційне тло. Тому треба більше просто систем, як оповіщення, раннього виявлення, так і більше засобів для збиття повітряних цілей. Дякую за ваш час, Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.